Ще ж показали та про що розказали на новій презентації від Samsung. Прямо на початку презентації Samsung заявляють про 7 років оновлень безпеки для своїх нових пристроїв Galaxy. Ви так само як я вже таке чули, якщо дивились моє відео про презентацію нових смартфонів Pixel від Google. Це дуже гарна новина для всіх користувачів. Вся буквально презентація пронизана інфою про власний штучний інтелект від Samsung, який вони назвали Galaxy AI. Одразу заявили про нові можливості творити та про нові можливості подолання бар'єрів, наприклад, мовного, за допомогою Galaxy AI, звичайно. Нові флагмани Galaxy мають вбудований перекладач з 13 мов, що інтегровано у додаток для телефонних розмов. Переклад працює в режимі онлайн та у звуковому і текстовому варіанті одночасно, все це на базі штучного інтелекту. Переклад працює незалежно від того, яким смартфоном буде користуватися ваш співрозмовник. Так само смартфон працює у режимі перекладача при персональному спілкуванні з іноземцем. Перекладач також вбудовано у клавіатуру від Samsung, так що навіть SMS будуть автоматично перекладатись прямо на ходу. За допомогою штучного інтелекту можна навіть обрати стиль спілкування у переписці від формального до дружнього неформального. Наскільки я зрозумів, мова йшла про підказки для автоматичних відповідей у месенджерах та форматування для постів у мережах. До речі, взагалі не дивно, що мені одразу пригадалися схожі моменти з презентацією Pixel від Google, бо технології Samsung так само працюють на моделі Gemini Nano саме від Google. І далі буде ще багато схожих прикладів. Штучний інтелект в Android Auto допоможе підсумовувати зміст ваших повідомлень або побудувати маршрут до пункту призначення у повідомленні одним натисканням, або швидко відповісти та інше. Диктофон від Samsung допоможе зробити запис, перекласти його в текст з розподіленням по спікерах, якщо це, наприклад, запис лекції, та також зможе надати вам короткий підсумок по змісту лекції з розділенням на ключові тези. Знову ж це мені нагадує диктофон в Pixel, який працює дуже схожим чином вже кілька років. Показали прикольну роботу штучного інтелекту у додатку Нотатки, де можна свої записи автоматично форматувати у різних стилях саме за допомогою штучного інтелекту. Та так само можна автоматично створювати підсумок записаного у вигляді ключових тез з великого тексту. Google та Samsung разом змінюють підхід до пошуку інформації. Презентували функцію Circle to Search. Тут мова про візуальний пошук. Для того, щоб щось знайти, треба просто запустити розумного помічника та обвести зображення або відео на паузі на смартфоні. Також можна просто тапнути на якусь річ або ніби заштрихувати річ на зображенні. Ці жести спрацюють однаково для пошуку. Але такий пошук буде доступний не тільки на Galaxy, а й на інших пристроях, що працюють на Android. Samsung запевняють, що вся інформація користувача надійно захищена та при бажанні всі запити користувача можуть оброблятись тільки на самому пристрої. У нового S24 Ultra покращено функцію наближення, вона стала краще навіть за умов складного освітлення. Це суперширока камера на 12 мегапікселів, стандартна на 200 мегапікселів з апертурою f1.7, п'ятикратна камера на 50 мегапікселів та камера з потрійним наближенням на 10 мегапікселів. Смартфон допоможе отримати не тільки якісні відео, але й якісні фото при поганому освітленні навколо. Правда, приклад компанія обрала, як на мене, не найкращий для демонстрації якості фото. Це було чомусь фотографування картин у музеї. Як же можна по таким кадрам зрозуміти якість фотографій, я не знаю, а ви підкажіть у коментарях. Кращі можливості камер Samsung будуть доступні у сторонніх додатках Instagram, Snapchat та також Samsung Social. Samsung також напряму колаборується з Instagram для завантаження контенту у кращій якості. А ще першими в світі S24 зможуть завантажувати HDR фото у Instagram, адже раніше, мабуть, тільки HDR відео туди можна було додавати. Штучний інтелект також працює у фотогалереї Galaxy. Він запропонує обробку автоматично, а також можна буде редагувати фотографії, наприклад, домальовувати фон при кадруванні або переміщати та видаляти об'єкти на фото, все це за допомогою AI. Правда, при обробці штучним інтелектом на фото буде додано ватермарку та метадані у файл фотографії про те, що була обробка. Камери S24 та S24+ мають по 3 модулі. Це трикратний зум на 10 мегапікселів, 12-мегапіксельна суперширока камера та основна на 50 мегапікселів з апертурою f1.8. До речі, селфі-камери у всіх трьох моделей тут на 12 мегапікселів з апертурою f2.2. Штучний інтелект нових Galaxy допоможе створити відео slow motion зі звичайних відео шляхом генерації додаткових проміжних кадрів. Анонсували нову функцію швидкого обміну даними з іншими Android-пристроями та навіть ПК на Windows. Нарешті у Android буде свій універсальний аналог AirDrop, який існує у Apple вже багато років. За продуктивність смартфонів відповідають процесори Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 у версії for Galaxy або Exynos 2400 for Galaxy, залежно від моделі та регіону.
Але, здається, у S24 Ultra це завжди буде саме Snapdragon. Процесори, залежно від моделі, можуть бути 8 або 10-ядерні. За кілька днів будемо знати точно по моделях. Пам'ять смартфонів у найпростішого стартує від 128, оперативка тут 8, а у старших моделей пам'ять від 256 ГБ до терабайту та 12 ГБ оперативної пам'яті. У нових Galaxy компанія покращила швидкість процесорної обробки нейронних та графічних обчислень. Пришвидшили також на 53% рейтрейсинг, це все помітно відіб'ється на ігровому досвіді. Покращили також охолодження, тут збільшили випаровувальну камеру. Також попрацювали над кращою автономністю. До речі, акумулятори у смартфонів – це 4000, 4900 та 5000 мАч ємності у S24, 24 Plus та 24 Ultra відповідно. Galaxy отримали найбільш яскраві дисплеї на 2600 ні. Та, до речі, тут адаптивна зміна частоти дисплея від 1 до 120 Гц. Причому у двох старших моделей адаптивні 120 Гц працюють навіть у максимальній роздільній здатності QHD, а молодша модель отримала екран Full HD+. Вперше саме Galaxy S24 Ultra отримав титанову рамку. Він навіть став тоншим та екран став більш плоским. Тепер саме Ultra використовує скло Corning Gorilla Armor. Воно значно більш стійке до подряпин та втричі більш витривале до падінь. Та ще це скло зменшує відблиски до 75%, тобто користуватися екраном має бути більш комфортно. У S24 та S24 Plus використано скло Corning Gorilla Victus 2, та дизайн став дуже схожим на сучасні айфони. Компанія слідкує за відповідальним споживанням та постійно збільшує кількість вторинно використаних матеріалів у своїх пристроях. А ось інформація про ціни та початок продажів. А передзамовити смартфони можна вже зараз. А в Україні смартфони пропонуються за цікавою акцією – більша пам'ять за меншу ціну. Тобто смартфон на 512 ГБ можна передзамовити за ціною смартфона на 256 ГБ. Акція така діє тільки на передзамовлення, далі будуть стандартні ціни. Також було показано оновлений додаток Samsung Health, у якому багато уваги приділено аналізу даних та порадам на основі штучного інтелекту. Дані з годинників допоможуть визначити нестачу кисню під час сну, так зване апноє. Додаток порадами допоможе покращити сон, а також завдяки функції Medication Tracker можна буде контролювати прийом ліків. Ну і наприкінці несподівано було анонсовано вихід розумного кільця від Samsung, що допоможе стежити за показниками здоров'я. Тут, на жаль, тільки таємниця вкрита мороком. Жодної детальної інформації про характеристики та дату виходу. Що ж, будемо чекати. Що з представленого будете чекати особисто ви, напишіть у коментарях до цього відео. Ваші підписка та лайк також додадуть нам гарного настрою.